Крали товарів на майже 10 тисяч гривень. Підозрювані 18-річний Арсеній Бессонов та його 55-річний батько. У Центральному суді Дніпра пройшло засідання, де обирали запобіжний захід скандально відомому юнаку. Відомо, з супермаркету Бессонов разом із батьком на понад 10 тисяч гривень вкрав київський торт, хамон, різного виду сири, шоколад і енергетики. Були просто черги на касі. В мене не було умислу щось красти. В мене було время, я опаздував. Я тут пояснив, для чого ти це зробив. Він каже, я хотів тобі таким чином допомогти, бо зараз, я бачу, ти спілкуєшся зі своїми знайомими, просиш у когось гроші позичити там чи щось. Я таким чином хотів тобі допомогти. Нагадаємо, Арсеній Бессонов є фігурантом резонансної мажорної автотрощі, внаслідок якої загинула 10-річна дівчинка та ще 4 людей. Її дядько, тітка та 2 їхніх неповнолітніх доньок отримали тяжкі травми.